коли я приходжу, змінюю ковши, я кажу, ну що, моя дівчинка, попрацюємо сьогодні. Так лагідно киянка Тетяна Куць називає 40-тонний фронтальний навантажувач. За його кермом вона працює вже третій місяць у Норвегії на пилорамі. Так, як я не скандинавська жінка, українська, в мене ріст метр з кепкою. Передивляю спочатку мастило. Бачиш, рівень добрий. Ховаємо. І це кожен ранок. Війна увірвалася в її життя так само несподівано, як і для всіх українців. І змусила шукати безпеки за кордоном. Я приїхала, звичайно, плакала, мені син ще казав, мама, це ж початок, це буде. Долаючи страх, вона адаптувалася. Викликом стала норвезька мова. Або там «Енгантіль», «Ян Енгантіль», «Я фошторіки». Це все, що я можу. З мене сміються. По молі питають. О, Таня, уко или бра? Или фошторіки? Ось це я й варим, мій словарний запас. Зізнається, достеменно не знала, ким хоче працювати на норвезькому ринку. Однак про кермо великої автівки точно не мріяла. Я коли почула про роботу, навіть не про роботу, а про арбайцмісто, я сміятися, ну, почала сміятися. Ну, думаю, це якийсь сюр. Таня, мене ще за кермом не було. Проте наважилася. Після додаткового навчання та практики отримала роботу. Я вірила, не вірила, не знаю. Коли отримала зарплатню, я вже повірила. Тетяна закінчила Київський університет будівництва та архітектури. Але, каже, вдома за освітою була незатребувана. Зазвичай працювала адміністраторкою. На чужині стали у пригоді навички водія. Бачиш, оце так мене цілий день скачу. Тому треба ходити на басейн або до йоги. Її тендітний силует контрастує на фоні машини, коли за нею доглядає. Під час миття теж потрібна витривалість. То вчора я 3 години стояла ось таким паршом чи з чим. Я думала, в мене руки впадуть. За допомогою цього велетня Тетяна сортує на пилорамі колоди за класом. Робота дарує їй відчуття фінансової свободи, каже жінка. Сьогодні вона вже не залежить від соціальних виплат держави. Супер відчуття. Ти розумієш, що все ж таки інша країна. Ти не міг себе реалізувати в своїй країні. Розумієш? І коли ти отримав зарплату, ти думаєш, йоу. За останніми даними норвезького статичного управління, в країні працюють 1 з 5 українців, які іммігрували після вторгнення Росії. Це понад 8 тисяч людей. Їх можна зустріти в готельному та ресторанному бізнесі, в торгівлі, в галузі медичних і соціальних послуг. За результатами останнього опитування, 34% українців у Норвегії не планують повертатися додому. Айміна Арнаут, Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News. Телеканал «Відкритий».